Ви знаєте, перші ознаки того, що помутніння якесь уже починається історичне на території Російської Федерації, є. Я б хотіла, аби ми зараз з вами переглянули один невеличкий фрагмент. В ньому речниця ротом російського МЗС Марія Захарова висловилася стосовно передачі різної техніки, зокрема і літаків, в Україні, потенційної передачі, так, адже оголосили, що Данія та Нідерланди нададуть понад 60 одиниць F-16-х. Звісно, передача відбудеться пізніше, бо зараз наші пілоти лише за кордоном опановують ці бойові машини. Процес тривалий, але техніка необхідна. І, знаєте, росіяни панічно намагаються робити вигляд, що у них все під контролем. Що вони насправді так і хотіли. Вони, значить, так і хотіли, щоб Захід давав цілу купу підтримки, і щоб тут ціла купа, знаєте, російських окупантів згинула на території України. Це все був їхній отакий хитрий план, аби нас усіх здивувати. І коли я кажу нас усіх, це ж не лише українців, це усі цивілізовані суспільства, які спостерігають за тим, що на Росії відбувається, і не можуть усвідомити, що це не якась антиутопія божевільного автора, а реальність у величезній країні-бензоколонці. Давайте послухаємо, що ж там Марія Захарова наговорила, і разом обговоримо, і, можливо, навіть придумаємо з вами, дамо відповідь на питання, які ж речовини для цього інтерв'ю вона у Дмитрія Медведєва позичила. Я можу вас поздравити. Это тот самый идеологический, международный, внешнеполитический перелом, в который еще полтора года назад, как вы помните, многие не хотели верить. А теперь мы с вами свидетели. Мы с вами слышим и будем слышать это еще в таких вариациях, о которых мало кто мог подумать целый 22-й год. Как сказал президент России, танки немецкие горят, и к этому можно добавить то самое историческое, и шведы гнутся. Они гнулись, гнутся и будут гнуться дальше. Потому что, как это говорила Россия неоднократно, наше это дело правое. Мы знаем, за что мы встали. Они зашли в абсолютный, тотальный, безвыходный тупик. Всю вторую половину 21-го предлагали им варианты для того, чтобы, ну, не столько, наверное, сохранить им лицо, да это и лицом уже нельзя назвать, а просто для того, чтобы мир не входил в тупике, который ему подготовил Запад. Значить так, з першою частиною я згідна. Прорив відбувся, літаки дають. Знаєте, як отой мем з українським президентом. Літаки летять, будемо всіх бомбіть. Звісно ж, йдеться перш за все про росіян. Друга частина про те, хто там гньоться. Хто там гньоться, не можу зрозуміти. Які це танки німецькі горять у великій кількості? Теж мені дуже і дуже важко зрозуміти. Знаєте, Марія Захарова вибрала таку стратегію, де, знаєте, як у тому мемі, вибачте, у нас сьогодні година мемів, де песик такий сидить поміж пожежі, тримає горнятко і каже, що в нього все окей. В принципі, Україні надають велику кількість зброї, Росія не досягнула своїх стратегічних цілей. В жодному випадку ми не нівелюємо того, наскільки це важка робота для українських сил оборони, не нівелюємо і не забуваємо, звісно ж, з вами, що російсько-українська війна триває, але Росія, країна-агресорка, країна-терористка і країна гній собі цю війну уявляла зовсім по-іншому. Вони собі уявляли, значить, що вони заходять, їм стелять червону доріжку до Хрещатика, вони заходять, а їх зустрічають з цвітами. Ну, їх зустрічали з цвітами, просто є один нюанс. Ті гвоздики не пахли квітами, вони пахли порохом. І от тепер, за понад півтора роки, після початку повномасштабного вторгнення, коли різна західна зброя ефективно показала себе на українських фронтах, якщо ми говоримо про хаймарси, які десь там Владимир Путін розказував, що це взагалі неефективне, це взагалі не звертаємо на те увагу, так? Скільки складів підбитих маємо? Та навіть за останній час дуже важко порахувати, що ж там в окупантів хлопало, вибухало, сверхзвучило, чи як вони це ще називають. Петріоти говорили, що ні,
казали росіяни, що Петріоти, що таке Петріот? Що таке? І потім Петріот перехоплює кинджал. А вони ж там в себе на болотах розповідали, що кинджал дуже важко чимось перехопити. Взагалі це неможливо, а тут отаке вийшло. І знаєте, дають літаки, і от в росіян вже закінчилися версії, що ж говорити. Чим же ж літаки погані? Здається, вони вже самі себе бояться зурочити і починають розповідати якісь байки про те, що Запад гньоться. Так, мабуть, їхній найбільший страх полягає в тому, що після рішення літаків, так, після того, як Данія та Нідерланди сказали, що нададуть F-16 Україні, Захід уже в жодному випадку не гньоться стосовно Російської Федерації. І ось ті красні лінії Кремля, які росіяни собі намалювали і про які так відчайдушно розповідала та сама Марія Захарова, вони, знаєте, починають так все старатися і зникати для цивілізованого світу, який надає Україні ще більше зброї.